До вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. Сьогодні у Черкасах вшанують ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. 26 квітня відзначається Міжнародний день пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф. У Черкасах відбудеться пам'ятна хода та покладання квітів за участю ліквідаторів аварії на ЧАЕС, членів сімей ліквідаторів та громадськості міста. Урочистості розпочнуться о 8:30 у Черкаському інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля та о 10:00 біля пам'ятного знаку жертвам Чорнобиля у Соборному парку. Сьогодні вночі о 1:23:50, саме тоді, коли стався вибух на 4-му енергоблоці ЧАЕС у Черкаському інституті пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, була оголошена хвилина мовчання. Викладачі закладу та студенти зібрались біля монументу Героям Чорнобиля, щоб вшанувати пам'ять ліквідаторів аварії. У Черкасах для дітей із інвалідністю провели заняття каністерапією. Це метод реабілітації за допомогою спілкування із навченими собаками. Коргі, вівчарки, лабрадори та біглі займалися із 20 дітьми впродовж години у Черкаському територіальному центрі соціальної допомоги. Зі слів працівниці установи Оксани Гончарук, такий урок відбувається вперше. Наша Дар'я Шевченко розкаже більше. Молодец, бери поводок. Нет, Терри. Нет, брось поводок. Так, истинная женщина, да, несет сумку. Десятирічний лабрадор Террі демонструє свої навички. Власник собаки Андрій Лімін каже, що ця порода найкраще підходить для спілкування з дітьми. Це, напевно, найдобріша порода собак. У всякому разі, добріше я й не згадаю. Можливо, ще йоркширські тер'єри. Не дивлячись на велику вагу, вони дуже добрі та добре ладять з дітьми. Вони люблять гратися років до 5 особливо. Це такі особливості виховання. Охапова Алла – мама 16-річного Крістіана, який відвідує територіальний центр. Сім'я має вдома двох собак. Як друг, близька людина. Тобто вони передають свій настрій і також отримують настрій від тваринки. Людмила Гриб прийшла на ці заняття зі своїм внуком Святославом. Для хлопця заняття з тваринами відбуваються вп'яте. У нас дуже різні діти, і кожна дитина вона по-різному реагує на все. І от мій онук, він на собачок не реагує, він на інших тваринок теж не дуже реагує. Але до нас приходила ще конячка була у нас. Дуже, дуже таке добре створіння. І мій онук був такий щасливий, коли він тут був. Зі слів працівниці Центру соціальної допомоги Оксани Гончарук, каністерапія підходить для дітей, які важко йдуть на контакт, допомагає у розвитку розумових та емоційних здібностей, а також рухових функцій, додає жінка. Ми дуже хочемо ввести у нас каністерапію для дітей з особливими потребами. І тому ми запросили Черкаський обласний клуб службового собаківництва для того, щоб вони нам допомогли в цьому. Спілкування з тваринами взагалі для дітей це дуже позитивно, і тим паче, якщо це дресировані собаки, тому що вони не налякають, не вкусять, вони знають, як потрібно і цій дитині, щоб допомогти. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини. І на цьому у нас вся інформація. Наступний випуск переглядайте о 8:30. До зустрічі.